термопіднос ТТ-5Н та 6Н. Термопідноси виготовлені з високоякісного екологічно чистого поліетилену високої щільності. Повністю безпечний для здоров'я людини. Піднос досить функціональний для щоденного використання і має естетично привабливий дизайн. Верхня кришка є відкидною. Призначений для транспортування і подачі їжі зі збереженням її температури. Він є стійким до ударів, до високих і низьких температур від мінус 40 до 85 градусів Цельсія. Розроблений з можливістю штабелювання, полегшуючи зберігання і транспортування. Підходить для миття в посудомийній машині. Термопіднос може бути розділено на 5 або 6 ізольованих відсіків. Завдяки своїм ізотермічним якостям вони отримують температуру свіжо приготовлених страв впродовж тривалого часу. Термопіднос може бути як з замками, так і без них. До комплекту термопідноса входять 5 або 6 столових предметів, тарілки та одне горня. Ефективна термоізоляція підносу дозволить зберегти оптимальну температуру страви. Основне призначення – доставка їжі в теплому, свіжоприготовленому вигляді, в основному в медичних закладах, приватних клініках. Використовується в готелях, реабілітаційних центрах, на виробничих підприємствах і в закладах громадського харчування. Такий інвентар важливий при таблет-харчуванні, тобто коли їжу потрібно розділити на порції ще перед подачею на стіл. Це дуже зручно, якщо обслуговується велика кількість людей одночасно, і необхідно зробити це швидко. При цьому гарячі страви будуть подані гарячими, а холодні – холодними. Таблет-харчування – інноваційний метод у всіх лікувальних закладах Європи. Термопіднос з посудом – це висока якість обслуговування та сучасний сервіс.